Усім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо займатися цікавою такою справою. Будемо з вами сьогодні садити перчик, який можна вирощувати вдома, на підвіконні. Можна також садити його на огороді. Але чим він класний? Тим, що він такий, зараз вам покажу, ось такий маленький, дивіться. Перчини такі маленькі-маленькі, ну і він дуже гостренький. Зараз покажу, як будемо ми його з вами садити. Сьогодні у нас так дуже вітряно сильно. Сподіваюся, що якість буде відео більш-менш нормальна. Так, треба мого шарфа сховати, мішає. Ось тут у відрі я насипала землю. Земля у мене купована. Купляю я торфосумість таку спеціальну для розсади. Не буду показувати мішок, мішок в іншому місці. Тоді вже покажу вам якось другий раз. У мене тут ось такі стаканчики. Так, покажу вам, купила ось такий набор для такого огородника, як я. Дивіться, яка класна лопаточка. Такі грабельки. Можна землю прогрібати, щось садити там. І ось така ще, дивіться, одна лопатка. Ось такий набір класний я купила. Супер, правда? Дуже цікаво. Можна в риночках там якісь квіточки садити, землю їм підрихлювати. Ну, дуже цікаво, дуже класно. Тому сьогодні вам покажу його в дії, як працює. Ну що, будемо пробувати, як копається земелька. Ось, дивіться, класно. Бачите, можна набирати собі. Просто супер. Так, пробуємо в дії наші граблі. Ну так, продирають землю. Можна в риночках якісь квіточки сіяти, там собі землю спушувати їми. Такі класні, такі в нього дерев'яні ручки, дивіться. Супер просто. Такий супер набір. Універсальний. Так, ну все, сподіваюся, буде вам видно. Зараз трошки відсуну, можливо. Все. Будемо зараз з вами займатися посадкою нашого перчику. А ще дивіться, в мене тут є ось дві таких, да? Він червоненький і такий темно-бордовий, да? Ось тут. А ще у мене є такий самий жовтий, тут, дивіться, і такий фіолетовий перчик. Теж дуже цікавий. Будемо сьогодні з вами його садити. Зараз я вскрию пакетик, побачимо, скільки тут насінин. Ну, ось така кількість, дивіться. Тут декілька, я не знаю, з яких навіть штучок, зараз вам скажу. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 20 штучок в одному пакетику. Тобто їх тут дуже-дуже мало. 20 насінинок. Так, друзі, дивіться, покажу вам іще. Ось таких у мене є два інших пакетики. Згадала, що вдома лежать. Ось такі теж, але інша фірма. Теж такі похожі перчики різні. Червоненькі, такі зелененькі. Ну і тут ще є такі бордові, більш до, ну, фіолетові теж є, вони різнокольорові, тому попробую ще ось таку. Ага, бачите, ці вже в таких ще пакетик, і тут ще один пакетик, пакетик у пакетику. Ну, насінин тут теж, не дуже багато, як бачите. Тут їх чуть-чуть. Ось тільки у мене насіння, дивіться, получилося. Із п'яти, здається, да, з п'яти пакуночків. Ну, не дуже, я вам скажу, багато. Все, буду зараз набирати землю і будемо з вами садити. Брала ось такі невеличкі стаканчики.
пластмасовий, і буду ставити їх, а потім вже тоді буду садити самі перчини. Сьогодні так вітряно, не знаю, зараз поки наберу землю, тому що зірвався сильний вітер, можливо піду в будинок садити. Не хочеться землю вносити в хату. Там і так у нас хватає і без землі, я вам скажу, з цим ремонтом нашим. Тому сьогодні буду займатися ось такою справою. Такі гарненькі, да, стаканчики. Сильно така рихла, і навіть стаканчики мені її видуває. Зараз я вже наберу ці стаканчики землі, тоді вам покажу. Так ось, друзі, я вже повністю насипала всі стаканчики. Не знаю, другого ящика ще поки не наповнювала стаканчиками, тому що не знаю, скільки насінин мені вистачить. Тому поки набрала тільки в цей ящик. І, до речі, дуже класно ось цією лопаткою набирати землю. Невеличка. У мене є ще ось ця меншенька. Цею пробувала, трошечки маленька. А ось ця така ширша, то є якраз саме добре набирати землю. Дуже класно. І дуже класно, що я її купила. Так, взяла ось маркера. Ну, маркер, напевно, буде велику мені дирку робити. Чи ручкою зараз попробую. Не знаю, чим. Зараз буду пробувати, чи мені робити ячеєчки, куди будемо з вами ложити насіння. Напевно, цим трошки більшим, бо засипаються. Трошки неудобно одною рукою знімати, робити. Треба якось привикати. Все. Ось так. Зараз зроблю декілька і попробую вже тоді розложувати насінини. Ця ґрунтосуміш універсальна, вона така трошечки ніби влажнувата в мішку. Тому дуже добре зараз її набирати, добре робити так дирочки в ній, вона така як влажненька. Цезаря. Так, ну все, зараз я ось, дивіться, декілька зробила рядочків. Зараз попробую брати насіння. Такий вітер, що видуває насінини. Буду по одненькій штучці розложувати. Все. Ось так, помаленьку, робота така трошки нудна, тому що займає трохи часу, я вам скажу. Вітер геть насінини видуває. Є такі маленькі-маленькі насінинки. Не знаю, може їх по дві ложити. Ну, але потім, як проросте дві, треба їх буде розсадити. Де, може, буду ложити дві, як дуже маленька насінинка. Де, може, буду одну ложити, якщо більша. Тоді вже, може, розсажу. Ось, як бачите, все. Всі-всі наші із насінням уже.
Ну як, не всі, ця частина, що я зробила дирочки в них. Тепер зараз будемо робити з цієї сторони вже. Але, як кажуть, хто любить свою справу, тому і воно все дається набагато легше. Якщо ви не любите свою роботу, то вам вона буде даватися, ой, дуже-дуже тяжко. Я люблю таким займатися, ще з дитинства цим займаюсь, тому для мене це цікаво, я це люблю. Це, знаєте, така справа, якби ти собі займаєшся, про щось своє думаєш, цікаво. Так, ще остається нам декілька ячейчок, все. Зараз будемо садити. Так, що там, все, попали, є. Так, тепер будемо слідуючи дивитись. Ну, сподіваюся, що він буде гарно проростати. Так, ось так ми вже засадили усі з вами стаканчики наші. Все, буду зараз засипати їх землею. Будемо наповнювати ще один ящик стаканчиками, тому що в мене ще там ось лишилося насіння. Будемо ще з вами садити зараз. Все, вже тоді наповнюємо і переключимося знову, тому що треба засипати неудобно одною рукою. Ну все, я майже наповнила вже другий ящик. Мені залишилося тут ще небагато, декілька стаканчиків. Тому ще трошки і все. І буде у нас з вами стільки гіркого перчику, гостренького, що вистачить на всіх. Коли приходить весна, вже хочеться щось робити на огороді, хочеться щось садити. Вже зовсім інший тоді настрій. Звісно, це у мене трошки часу зайняло. Для вас це буквально там декілька хвилинок. А поки я набирала землю, ну досить так. Напевно, з півгодини пройшло. А для вас це все бистренько. Там 10 хвилин відео і вже все готово. Коли дивишся, здається, ну так просто все. А коли починаєш щось робити, то так все довго. Коли знімаєш відео, то здається, що хочеться все вспіти на відео показати, нічого не забути. І завжди, якщо виключаєш уже камеру, згадуєш, те не сказав, те хотів ще щось сказати. Бо коли робиш, тоді вже зайнятий зовсім іншим. Думаєш, як правильно зробити. Тому якось так. Ну і для вас відео буквально там 10 хвилинок, а для нас це тут виходить вже година, півтори чи півгодини якоїсь роботи. А так як я копала там грядку чи садили цибулю, для вас там буквально відео хвилинок там, я не знаю, 15 може. А для нас це зайняло, напевно, півдня роботи. Тому сподіваюся, хто дивиться наші відео, обов'язково ставте нам лайки, обов'язково підтримуйте наш канал, нам буде приємно. Можливо, вас буде щось цікавить, пишіть у коментарях, я з радістю всім відповім. Зараз, звісно, трошечки менше у мене вже часу, більше буду проводити в теплиці, більше на огороді, але все одно. Буду старатися по можливості всім відписувати, тому
Обов'язково пишіть коментарі, буде цікаво послухати вашу думку, чи подобається вам таким займатися, чи садите ви щось. Буде цікаво почитати коментарі ваші, що ви мені там порадите, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї стосовно тепличок, стосовно посадки розсади. Тому обов'язково пишіть, буде цікаво з вами порозмовляти на таку тему весняну. Знаю, що багато хто живе в селі, у них теж багато є справ, і вони займаються вирощуванням тварин, і вирощуванням там розсади також, тому пишіть, буде цікаво. Так, все, будемо робити опять з вами дірочки, будемо зараз розложувати насіння. Так, все, поки я нажму на паузу, зараз я трошечки вироблю, щоб телефон не розрядився, і покажу, як будемо вже знов наложувати з вами насінини. Ну що ж, дивіться, повністю вже я зробила всі дірочки в стаканчиках там з землею, і буду зараз розложувати насіння, в мене ще ось тільки його лишилося, тому треба потрошки. Ну і буду так само, якщо крепко, дуже маленька насінинка, буду ложити дві штучки. На всякий випадок. А якщо така нормальна велика насінинка, то буду ложити одненьку. Так, повністю засадили вже ми в стаканчики всі, будемо закривати, засипати їх. І треба буде полити водою, щоб гарно промокло наше насіння. Ну ось і все, всі ми стаканчики наші закрили. Тепер будемо полівати. Іду, візьму воду і будемо полівати. Так, я принесла воду, розвела холодну і теплою в залізному тут відрі. І зараз буду полівати свої перчики. Ну, не знаю, може стаканчиком попробую. Розвела воду, щоб вода трошки тепліша була, тому що дуже з крана холодна вода. І щоб не захололо насіння сильно, тому полю тепленькою водичкою, скоріш буде проростати. Все, один ящик ми полили. Зараз я візьму другий і тоді теж другий вже поллємо з вами. Все, ще одненького треба. Стаканчики стояли на сонці і геть повністю попідсихала земля зверху. Так швидко. Трошки зараз пропітається, ну і десь будемо ставити їх. Так, друзі, дивіться, ось у мене є тут такий целофановий мішок. Зараз я його розріжу і накрию наші стаканчики із перцем, щоб сильно не випаровувалася волога. Пішла вдома, якийсь був мішок такий, не знаю, з чого він. Ну, мені якраз він пригодиться, тому... Ось так я зараз замотаю наші стаканчики. Треба якоїсь шнурочка або резиночку, щоб зав'язати.
Ну, але поки вона її немає, то я зараз прищепками поки причеплю. І занесу десь зараз в тепленьке місце. Так, все, зараз я закручу тут, заверчу. Поки буде держатися на прищепках. Сподіваюся, йому там буде тепленько під плівкою, не так буде випаровуватися влага. Ну і все, зараз у мене сталася ще друга плівка. Я накрию іще один ящик, у мене там стоїть. Зараз подивлюся, де йому знайти місце, бо ще навіть і не знаю. Ну все, а на сьогодні буду прощатися з вами. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, підтримуйте мене. Ну і все, всім пока-пока!